Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Я зараз зроблю розклад на 14 квітня 2023 року. Зараз запитаємо основні сфери. Спочатку буде невеличка сигніфікація. От, я викладу карти «Було, є, буде». Да, і там, що де «Було» та «Є», дивіться, якщо вам відгукується, то дивіться, ну, дивіться далі, беріть для себе користь якусь, да, тому що кожен розклад, нагадую вам, це не приговор, дивіться, якщо прям там іноді кажуть, ви про мене кожне слово сказала, ну, супер, але все одно це не приговор, розумієте, ви можете змінити будь-яку ситуацію, прийнявши рішення, таке рішення, да, що мені це не подобається, мені це не підходить, стоп, ви кажете стоп життю своєму, да, і шукаєте вихід і змінюєте, тобто розвертаєте колесо своєї долі в ту сторону, куди вам треба. Ви можете це робити. Тож, поїхали. Було. Є. Буде. Тепер, все, що стосується відносин в будь-якій сфері, да, відносини з друзями, з колективом, особисте життя, тобто дивіться, що для вас актуально зараз. Тепер, гроші. Гроші – це і робота, і будь-які матеріальні блага ваші. І порада від Таро. Знову, ну ладно. Добре, тепер помірність нас, да? Помірність – це те, що в нас було. Тихо, я вибачаюсь, в мене тут дружочок, він мене, мене захищає, бачите, не можна нікому навіть підходити. І так, про що карта каже? Тут період спокою, терпімість, оптимізм, рівновага, дипломатія, грошова допомога, котру ви отримували, якісь вигідні умови, вигідні союзи були, можливо, зустріч з філософом була, да? Або з людиною, котра, ну, по-філософськи відноситься до життя. І так, те, що в нас наразі, це в нас справедливість. Тут є можливість зустріти здравомислящу людину, впевнену в собі. Перемога права взагалі, тут про об'єктивність, про непідкупність, можливо, перемога в суді, рівновага, про законність, да, легалізація чогось, лояльність, загострення інтуїції вашої. Карта каже, будь відвертим з собою. За все треба брати відповідальність на себе, приймай сам рішення, не дозволяй нікому лізти в твої справи і давати тобі поради. От, тепер, що ж з цього роя в нас буде, да? Десятка кубків. От, про що вона нам каже? Це ідеальність людського кохання та дружби. Тут про істинну співпрацю, про виповнення бажань в особистому житті. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Та тут кохання в родині, повага, стабільні відносини, сімейні традиції. Або, карта каже, якщо у вас нема традицій, то час їх започаткувати. От. І так, туз мечів. Зараз ми подивимось, да? Тому що тут в нас в родині все добре, а ця карта в нас на відносинах. Але, знову таки, тут про родину сказали, що гарне все буде. Да? Ця карта, можливо, зараз покаже, не знаю, там, колектив або просто оточення. І так, туз мечів. Про що це? Тут перемога якась, да? Котра супроводжується, можливо, розчаруванням та безсиллям. Тут про конфлікти, емоційність. А можливо, то просто ваші внутрішні конфлікти, да? Карта каже, не треба боротися за те, що ви самі до кінця не вірите, да? Якщо відносно стосунків, то про що це? От, не знаю, там, хочете ви в якийсь колектив зайти, да? Але ви не впевнені, у вас внутрішній, наприклад, конфлікт за того, що вам душа шепоче, та не потрібна тобі, шукай інше, шукай своє щось, да? Навіть якщо хтось сказав, там, о, будеш там з тією дівчиною, наприклад, то будеш ти крутий, да? А вам всередині, ну, не подобається та дівчина. Да, вона якась престижна, скажімо так, але вам вона не подобається, або ще щось, да? Тобто, ну, дивіться, розбирайтеся. Далі, все, що стосується грошей, якихось фінансів, ресурсів. І так, тут король кубків. Це про
торжество справедливості, тут про об'єктивність, великі досягнення в науці, в мистецтві. Ну, звісно, великі досягнення, вони позитивно відгукнуться на ваших фінансах і так далі. Да? Зрозуміло. Карта описує людину, котра з порозумінням відноситься до вас та до ваших проблем. Це ваш, можливо, батька, скоріш за все, або давній знайомий. Він має ті зв'язки, котрі вам потрібні. Да? Тож, якщо ви зараз ще не на хвилі, скажімо так, в грошовому, да, сенсі, в грошовій сфері, матеріальній, то знайте, що у вас є людина, котра може вас підтримати зв'язками або іншими ресурсами, котрі в неї є. І так, повішений – це в нас як порада. Скажімо так. Ну, тут, чесно, тут, знаєте, тут про якийсь такий фанатизм в релігії, можливо, да? Тобто, ну, нема балансу у людини точно. Тут якісь нереальні плани. Про емоції, про шахрайство, можливі втрати та безвідповідальність. Да? Тож, будь ласка, дивіться, беріть на себе відповідальність, розбирайтеся з оточенням, да? З коварством, з брехнею і так далі. Буде вам щастя, тому що загальні у вас карти, з ними все добре. І я вам бажаю розвитку в будь-якій сфері. Головне, люди, брати відповідальність на себе. І все. І ви даєте намір Всесвіту таким чином, що ви хочете змінити своє життя на найкраще. Ви відповідаєте за свої дії. І життя вам Всесвіт буде допомагати. Я вам бажаю всього самого найкращого. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ставте, будь ласка, лайки або коментуйте. Вам це нічого не коштує, а мені це допомагає розвивати мій канал. І запрошую на індивідуальні консультації, як на таро, так сесії з картами МАК, арт-терапія або арт-коучинг. До побачення. З повагою, Софія.